Презентую вам японський бренд Orient – класичний годинник з ручним та автоматичним заводом, який стане вашим помічником на кожен день. Сталевий корпус розміру 42,5 мм доповнений чорним шкіряним ремінцем та розкладною застібкою з гравіюванням бренду. Витончений дизайн доповнюється чорними стрілками та годинниковими мітками з римськими цифрами, а також відображенням дати, дня тижня, відстеженням сонця та місяця. Годинник має сапфірове скло і витримує водонепроникність до 50 метрів. В комплектацію до годинника входить брендовий футляр, інструкція та міжнародна гарантія на 2 роки.